адчынены. Аплодисменты. А самое главное, что сегодня на занятку будет, это до нас пришли в гости герои минулого года гурт «Дитюки». Аплодисменты. Сегодняшний заняток, я думаю, что мы начнем с вами с занятку, з граматики. І я пропоную познайомитися з правилами, як правильно використовувати дадену літеру. Коли є варіант, то піднімайте ласку руку або з місця. Отказуйте. Волк, волк и волчонок. Перекладаем и как много зрозумело, вы кажете, вы не сподобаете, чи не сподобаете. Давайте. Волчаня. И в этом можно пишем сподобається. Вот так. Казав, дав, шов. Ну, тут можна проверить. Казав, казала, ви шокування не бачите. Дав, дала, шов, русский отповедник шов. Полный, полный, полметра, полметры. И про шаргування в звук так само пишется унискладове. Мы запрошаем сюда непосредственно наших гостей сегодняшнего занятку гурт «Дитюки», герои года. Разом з вами, разом з тими, хто навідує наші курси, поспробуємо визначити особу Городенщини 2014 року. Коли ніхто з вас хоче голосувати за, наприклад, Мартиновича, ставимо лічбу 1. Коли ніхто хоче за Мелешку, лічбу 2. Таким чином, наша підлікова комісія у складі 5 особов сочила за тим, щоб голосування відбулося справді прозристе і чесне. Званням особи Городенщини нагороджується за значний внесок у розвиття білоруської культури Олесь Денисов. Аплодисменти! Кожен з вас отримає сьогодні медаль. Але яку медаль визначить кожен з вас? Зараз гонорово вручаємо медалі, вішаємо, а кожен сам собі нашив медаль, те, чого ви, вішаємо ваші медалі, те за ваші якості, ваші досягнення. 3-4. Там-там-там-там-там-там. Аплодисменты! Конечно, засталося у ваших серцях лепшую нагороду нам не треба. Дякую. На этом курс, перший заняток третий сезон заканчивается. Все на